друзі, вітаємо усіх тих, хто щойно до нас приєднався. Ми не втомлюємося вам бажати файного та бадьорого ранку. І до нас у студію вже завітали гості. Нагадаємо, ви дивитесь програму «Файний ранок». І перша гостя – Ольга Семенчук. Доброго ранку. Доброго ранку. Найбанальніше питання – як вам зранку прокидатися? Норма. В кого маленькі діти, напевно, зрозуміються. Окей, до суті. Що чекає на тернополян 15 вересня? 15 вересня ми організовуємо такий благодійно-безкоштовний інформаційний захід, на якому можуть дізнатися багато хто про дієтологію, про фізіологію. Ну, зокрема, я буду розповідати про самі тренування в СФ студіо. Так само буде психолог. Неймовірно, ну, така хороша дівчинка Софійка Граниха. Вона, ну, там позитиву, я не знаю, від психолога це, ну, знаєте, дуже рідко. От. І дуже багато буде, також буде в нас кандидат, ну, кандидат медичних наук Оксана Драпак, яка розкаже в дійсності про справжній вплив гормонів. Повністю на все, на організм наш, на наш настрій, абсолютно все. Буде також у нас Грищишин Світланка, яка буде розповідати про догляд за шкірою. І буде сімейство Гладун. Я їх називаю сімейство Гладун, я не знаю чому так. Але це, в принципі, Ігор та Марія, які Ігор займається саме от тайпуванням, бо всі питають, що це. Це тайпування. Ці кольорові ленточки. Так, це тайпування. Кінезіологія – це в дійсності річ, яка допомагає спортсменам позбутися від травм, розтяжок. Це все дуже, дуже добре. Якраз Ігор розповість про це все і його вплив на також, що це допомагає схудненню, допомагає підтяжки шкіри. І Марійка розкаже нам про те, як можна вранці виглядати з мінімум макіяжу і чудово. Як бадьоро. Це надзвичайно корисна інформація, так. Насправді. Ну, знаємо по собі. Так. Ви організатор, ініціатор і спікер, так? Так. Це відбуватиметься де? 15-го? Це відбуватиметься в Радеву. Відбуватися буде з 10-ї ранку до 7-ї вечора. Звісно, буде, буде перерва. Кожен спікер буде мати по годині часу для того, щоб донести якусь інформацію. В принципі, дійсно безкоштовно, тому що дуже багато я стикнулася по челенджу, те, який я робила взимку, коли ми безкоштовно. Я стикнулася з тим, що є дійсно люди, які, ну, не мають вони матеріальної можливості заплатити ще там, так, ну, за такі якісь заходи, за якісь консультації. І ми вирішили таки, напевно, що це буде корисно один раз дати інформацію там на півроку, на рік часу людям, які дійсно цього потребують. І в дійсності люди реєструються і дуже багато таки запитують, скільки часу це буде, як це буде відбуватися. Ну, я таки маю надію, що ми це відбудемо. Ми готові на позитиві, тобто, як завжди. От, буде відбуватися в рандеву в дійсності. Саме який зал з рандеву буде, це вже будемо бачити, коли закінчиться реєстрація. Реєстрація до 8 числа, тому що там залів багато, який ми помістимося, в такому і будемо. Додатково ми будемо збирати допомогу монастир, жіночий монастир, який в Драганівці знаходиться, яким ми давно опікуємося, скажімо, стараємося їм допомагати. Можуть приносити речі, там, іграшки, одяг. А список тих речей, які можна приносити, що потрібно? Так, є список. Вони насправді вони дуже скромні, їм завжди потрібен мінімум, але вони ніколи не відмовляються в того, що дають додатково. Тобто зараз дійсно це мінімум там якісь ковдри зимові потрібні, деякі будуть матеріали їм необхідні, тобто саме мінімум. І саме більше вони просять завжди це ліки і фрукти дітям. Ну, тобто це саме таке, що в них є підвал, де ми практично їм закупляємо там ящики, і вони собі ящиками туди складають фрукти. Олю, ви сказали, що ви будете спікером, який буде розказувати, так, про те, власне, як тренуватися, на що саме буде спрямоване ваше тренування, так? Це тренування для схуднення, чи це тренування для того, аби просто завжди бути у формі? Дивіться, ну, цього року взагалі в своєму студію я поділила тренування, тому що було завжди все одразу, для тих, хто худне, для тих, хто просто розвивається, тобто це якось радикально. Тому я буду розповідати, що, в принципі, тренування потрібно ділити, тому що є люди, які просто худуть, є люди, які просто, як кажу, завжди підтягують м'язи, є люди, які просто хочуть оздоровитися. Тому, відповідно, це буде різна категорія тренувань, про це я буду розповідати, чому саме їм потрібне функціональне тренування, а цим потрібно, наприклад, той самий пілатес чи та сама йога, тобто це є зовсім різні, ну, скажімо так, специфіка роботи і речі. Ну, так, звісно, і фізіологія кожного.
Зрештою, в списку тих тем, які будуть підніматися під час цього заходу, є тема, як побороти свій страх не набирати вагу. Так? З вашого особистого досвіду, такий страх у вас був присутній? І, можливо, якісь поради саме для глядачів? Був, він досі присутній. Його не позбудешся ніколи, повірте. Ну, нікому там не секрет, що я під час вагітності набрала поза 40 кілограм. Тобто ми про це говорили на файному ранку. Так, ми про це говорили. Я зараз зменшуюся, але насправді, поки я за 3 роки вишукувала, в чому проблема після пологів, тому що, в принципі, після так просто, коли ви поправляєтесь на пологах, дуже легко схуднути. Попереднього разу я схудла там майже на 30 кілограм, так. Просто. Ага. Ну, тобто це для мене було. Зараз це важче. Гормони. Тобто це все настільки поєднане. Тобто це все через гормони відбувається? Гормони плюс фізіологія. Тобто дуже багато. Нещодавно я була на дуже такому крутому навчанні. У Львові приїжджав, я не знаю, як вони там називають себе, сенсеями з Таїланду. Угу. От, приїжджав і такий Іван Балан. І він дійсно дав дуже хороший тренінг, тобто, що, в принципі, не все залежить від харчування, не все завжди залежить від цього. Ага. Тобто, воно взаємопов'язане, але, наприклад, після пологів, ну, так, є річ, яку на ОЗД можуть не побачити. Тобто, це потрібно йти до хорошого фізіотерапевта, щоб він подивився, чи всі органи стоять, ну, прямо пропорційно, ага, прямо на місці, тому що не завжди навіть те саме ОЗД. І страх завжди, знаєте, існує в тому плані, що думаєш, ну от зараз от ти от схуднеш, а потім думаєш, а от з'їсиш булочку, ні, не будеш їсти, бо зараз буде все. І от такий от, ну, починається калабас. Але, ну, якщо чесно, просто за певний період ти звикаєшся просто до того всього, до тої звички. Це просто, так як психологи кажуть, смакові звички, воно все якось привикається, і ти йдеш за певний період так. Та вроді не хочеш цієї вже булочки, вже якось не смакує воно, якось, ну, стандартно все пропорційно. Ну, але, в принципі, завжди страх є, його побороти можна, і дуже важко побороти його самому. Легше побороти, коли в колективі, тобто є якийсь спільна ціль, спільна мета, до якої йдемо. І, звісно, часто допомагають психологи, до них не треба боятися ходити. Вони просто шукають ту проблему, яка є, чому людина там, наприклад, або не може перестати їсти, це є теж проблема, або не може перестати, ну, боятися. Угу. Там набрати його. Реєстрація відбувається до 8 вересня, власне, так, за тиждень до початку заходу. Так, реєстрація закінчиться. Для тих, хто не встигне зареєструватися, але ви будете бачити, що є все ще вільні місця, є можливість додати ще декілька вільних місць, чи можна буде якось в індивідуальному порядку домовитися? В принципі, знаєте, в мене завжди мені важко відмовити людям, тобто, ну, в чомусь в такому плані, тому що в мене навіть групи по тренуванню, максимум 10 чоловік, завжди вони все одно просяться ще більше. Ну, тобто, мені важко відмовити, хоча, в принципі, ну, але це такий захід, на який ми розраховуємо дійсності на велику кількість людей, тому ми запасаємося великою кількістю місць. Олю, а такий захід ви вирішили організувати, бо побачили якийсь приклад, можливо, десь в інших містах, так? І це вперше в Тернополі організовується? Чи це суто ваша ініціатива, просто виникла така? Ні, в Тернополі, так, ми організовуємо вперше. В Тернополі, в принципі, суто моя ініціатива з того плану, кажу, що хочеться донести людям раз, тобто, щоб вони зрозуміли, чому так, чому потрібно йти до психолога, чому потрібно звертатися до людей професійних, а не шукати в інтернеті. Ага. Ну, я дуже люблю фразу ставити собі діагноз з інтернету, тобто мене це просто, ну, розумієте, коли людина приходить, тобі розказує дієту, та, з інтернету, і ти сидиш, думаєш, ну, що відповісти? Це найважче переконати людину, яка це вже... Це найважче. З такими людьми найважче, тому що людина переконана, що інтернет знає краще, ніж знає людина, яка дійсно займається. Я завжди кажу, не ставте собі діагнози по інтернету, не видумуйте собі дієти. Бо так само був приклад дівчинки, яка прийшла і каже, ой, є така на кетанових тілах є дієта, ну, нова, дуже модна вона. Я кажу, ну, ви розумієте, що таке кетанові тіла? Тобто, ну, загалом людина читає і вона розуміє сам зміст, але вона не розуміє, що це таке. Це коли ви відмовляєтесь повністю від вуглеводів, у вас починають, ну, кетанові тіла виділятися, але починає з часом відмирати просто мозок. Ну, тобто,
це треба розуміти, що це має бути під повним контролем лікаря. Тобто це так само голодування, це має бути під повним контролем лікаря. Тут виникає ризик отримати ще більше захворювання і задати ще більшу шкоду своєму здоров'ю. Так, так. Тому це, ну, такому, і я вирішила, що краще донести це до людей раз, розказати їм нормально, що можна, що не можна, щоб вони собі розклали по полочках. І, в принципі, багато з них навіть самі собі зможуть скласти план харчування за допомогою таких речей. Тих самих план тренувань дуже багато приходять, наприклад, після пологів, там пишуть, там через півтора місяця вони вже хочуть займатися. Ну, тобто це не можна. Ага. Тому хочеться донести. Тому, що це теж потрібно розказувати. Звісно, так? Це є діастази, це є все. Тому, на жаль, наші лікарі мало доносять це до людей, що не можна, і тому, ну, залишається, скажімо, нам доносити це, щоб люди розуміли, чому, а не просто, що не можна. Тобто ця інформація не взята десь? Ні, це не взята, тобто дійсно всі люди професійні, всі розвиваються, всі сертифіковані спікери, тобто ми все донесемо до людей так, як воно в дійсності має бути, щоб просто, саме головне, я завжди кажу, не нашкодити. Загалом, знаю, що будь-який організатор, вже подія ось-ось настане, так, але він вже має плани на наступну якусь подію. Можливо, ви плануєте зробити серію подібних подій протягом року, так? Можливо, але, ну, зараз ми хочемо зробити цю подію, запустити тренування, тому що 16 числа ми запускаємося в новому залі. Вже думаю, на наступний, десь на весну, я вже щось буду думати. Просто звідки я збираю теми, звідки збираю спікери, я, ну, на протязі півроку збираю запитання людей. Ага. Тобто ті мені пишуть, я розумію, що цікавить більше людей, і відповідно вже до того орієнтуюсь, що потрібно більше зібрати. І мене цікавить питання, яке стосується чоловіків. Чоловіки пишуть, от ви згадали, що жінкам важче, це тут, бо тут є такі вагомі моменти, як народжування дітей, гормони. Чи чоловіки? Як їм? Чоловіки пишуть, але зазвичай це робиться так, що ніхто не знає. Я не знаю, соромляться. Чому соромляться. Навіть на цю зустріч, в принципі, ми прийдемо там тільки на тайпування, бо, в принципі, для чоловіків там тайпування, зло, їм це цікаво. Чому? Тобто, а по дієтології ми з тобою зустрінемося окремо. Якось так, знаєте, в чоловіків просто воно... Є певні бар'єри, зрештою, аби про таке говорити. Але, зрештою, чоловікам все одно легше схуднути. Ну, тобто, вони не мають цього боятися, їм просто треба відмовитися на ніч їсти то, що вони їдять зазвичай. І це все? Це запорук? Менше жирної їжі, більше печеної, все. Хух! Тобто чоловікам це настільки легко, а набрати там м'язову масу, їм просто треба скласти в своєму меню більше білка додати. Все. Це чоловікам це дуже легко. Олю, чи легко було знайти спікерів? Тобто, коли організатор щось придумує, так, він шукає тих людей, які будуть компетентні в тій чи іншій сфері. Чи швидко знайшли людей, які відгукнулися, одразу вже сказали, о, класна ідея, я обов'язково буду? Ви знаєте, от, наприклад, психолога було знайти легко. Тому що, в принципі, я спілкувалася з цією людиною часто, і я зрозуміла, що, ну, вона саме, вона потрібна людям. Так само і типування, і макіяж. Я користуюся сама цими послугами. Я впевнена в цьому, я впевнена в цих людях. Тобто ми просто на одній з наших процедур, я просто запропонувала, вони не відмовили. Тобто це було зразу. Тобто окей, ну, тобто там питань не було. Важче було знайти людину, яка більше спеціалізується по косметології і по гормонах, саме по медицині, тому що в людей відпустки. Гаряча пора. Гаряча пора. І тобто вони так, і знаєте, ну, косметолога якось швидше. А от дякую Оксані Драпак, яка відгукнулася. Вона відгукнулася зразу. Хоча в неї троє дітей, і в неї чоловік причетний до церкви, і вона просто каже, мені важко знайти, ну, дійсно важко знайти час, але вона, тобто, без заперечень, вона навіть не думала, каже, ви мене просто десь там в якусь годину, таку, щоб діти встали, я їх погодувала і прибігла, тобто все окей. Але насправді було, от, ну, справді гінеколога в такому плані було важко знайти, багато хто чув, що це безкоштовно, чесно вам скажу, зразу відмовлялися. Ну, тобто я нікого, як то кажуть, не заставляю. До цього потрібно ставитися теж зрозуміло. Так, ні. Тобто це, знаєте, на початках мене, коли якісь ми робили, в мене було, а, все, відмовилась. А, що ж я буду робити? Ну, так, ні. Тобто, ну, і дійсно знайшлися люди, які підтримали цю ідею, які хочуть донести щось до людей. Тобто це, зрештою, це година. Ну, це ж не цілий день сидіти там. І кожен розкаже щось по годині цікаве.
Тим більше, що рандеву нам запропонували так само каву-брейк зробити для людей, щоб вони відпочили трошки всередині. І буде розіграш від наших партнерів призових, тобто дуже бомба. У нас цього разу підключився самий крутий по спортивному харчуванні PowerPro, дуже круста компанія, спортсмени всі її знають, і вони таки цього року підключились до нас, сказали, що окей, ми вам дамо подарунки, ми вам дамо такий... Тобто ще буде приємний бонус до інформації. Так, так, так. Світ Суконь підключилася, якось дуже так легко, я подзвонила, Маріка, вона каже, Оль, та без проблем. Ну, тобто, якось це все настільки було швидко. Via стоматологія, вони завжди раді, вони теж завжди дають там подарункові сертифікати. До речі, не дешеві, бо вони завжди дають там на якусь чисточку, ще там щось. Тобто вони такі цікаві. Так само ж дуже цього року додавалось дизайнер, вони щось хочуть зробити, компанія «Вау», щось хочуть от переобразити в тему. Та. Ну і, звичайно, пара молода, і вони завжди теж в нас в темі. Але, звісно, інформаційні партнери – то number one. Нам приємно завжди, направду, людям розповідати про такі чудові заходи. Друзі, якщо ви вже маєте в планах відвідати цей захід, підготуйтеся, будьте готові до того, що ваші інтернет-міфи будуть зруйновані. Також не забувайте про те, що проводитиметься благодійний збір, власне, тих найнеобхідніших речей, про які говорила Ольга. І реєструйтеся, встигайте реєструватися. До 8 вересня, не відтягуйте, не зловживайте тим, що буде проведено якісь ще виключення з правил. Тому самі бачите, що захід буде цікавий та інформативний. Так, саме головне, що він буде просто в домашніх такий, я кажу, в домашній обстановці, тобто не треба ніяких вечірніх сукор, нічого так от. В чому зручно, в тому і можна приходити. Звісно, тобто без всяких там. Оля, спасибі, що ви сьогодні до нас завітали. Дякуємо, що розказали про цей захід. Друзі, максимально активізуйтеся, повірте, буде надзвичайно корисно і цікаво.